Мальовані історії про війну – документальний фільм про українські комікси, вийшов на Суспільне культура. Про те, як зародилася ідея фільму, звідки походить мистецтво мальопису, то про перші українські комікси поговоримо з режисером фільму Сергієм Дмитренком. Вітаю, пане Сергію. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, чому вирішили створити фільм про українські комікси? Справа в тім, що, по-перше, це був такий момент, що я знався з декількома видавцями і митцями в цій сфері і спостерігав за їхньою діяльністю. По-перше, це, в принципі, мистецька діяльність, а по-друге, це робота на перемогу, це волонтерські роботи, волонтерська підтримка і твори, які безпосередньо вже були на тему війни. А розкажіть, будь ласка, звідки походить мистецтво коміксів та коли вони з'явилися в нашій країні? Протокомікси, все, що було більш-менш схоже на сьогоднішню форму коміксів, вони існували давно. Це, в принципі, і якісь певні наскельні малюнки, і єгипетські ці зображення, які знаходять в пірамідах. Це, в принципі, це доволі давнячні. Це і якісь фрагменти з території сучасної Мексики. Там також це були і інки, і майя. Вони всі малювали, писали свої історії у вигляді малюнків. Ось також славнозвісний гобелен з Байо, це в Франції знаходиться, він також вважається як протокоміксом. Ось тому все, що має, в принципі, що ми називаємо коміксом або мальовану історію, це статичні зображення, два або більше, які в своєму поєднанні утворюють загальний наратив і розповідають історію у вигляді малюнку і тексту. Щодо наших українських коміксів, якими були перші українські комікси і про що вони? Вони з'явилися також, в принципі, як і у всьому світі. Це вважається там середина 19 століття, початок середини 19 століття. В наші часи на різних територіях також з'являється, можливо, трошечки пізніше. Це, знову ж таки, ми не можемо сказати так напевно і 100%. Як казала наша одна з героїнь Руслана Коропецька, що чим більше ми будемо досліджувати, тим ранішні твори ми можемо знайти. Наразі можемо сказати, один з найперших – це 1919 рік. Це війна грибів проти жуків. Це один з найдавніших, мабуть, творів. Ось. Про що вони були на різні теми? Вони були. Це були, в принципі, і, грубо кажучи, більш розважальні у вигляді казок, у вигляді всяких історій, більше, можливо, про дітей. Які форми комікси мали в радянську добу та як змінилися в перші роки незалежності? В радянську добу... В радянську добу, знову ж таки, апелюючи до нашого фільму, до наших героїв, само вираз коміксів був заборонений. Не можна було сказати, що я малюю комікси, тому що це вважалось національно-буржуазна вид мистецтва чи якась робота, якщо так можна виразитись. Ось. Але, тим не менш, незважаючи на те, що це сам вираз заборонявся, твори такі існували, це були або в вигляді карикатур більш таких спрощених, або в вигляді якихось стріпів, це два або там до чотирьох якихось кадрів, які утворюють, як ми вже сказали, певний наратив єдиний. Ми можемо, як приклад, ми можемо подивитися, в принципі, ми в фільмі про це кажемо, на наш журнал «Перець», йому вже 101 рік і всі архіви, вони оцифровані і доступні, вільно доступні, можна це переглянути. З 1922 року практично весь архів оцифрований. Ми можемо подивитися, як там це виглядало. Це виглядало, звісно ж, знову ж таки, через ті наративи, які тоді були в Совєтському Союзі. Це була пропаганда або дуже-дуже спрощені дитячі твори. І тут ми приходимо до Анатолія Василенка, до
видатного митця, який автор «Кота Чорнолапенка» і дуже-дуже великої кількості своїх творів. Ось, якщо ми подивимося на те, що він робив, ми можемо, в принципі, уявити, як виглядали комікси в совєтську добу. Це дуже-дуже спрощені, сенсово спрощені такі дитячі казки. Мальовані історії, воно так само, як і будь-яке вид мистецтва, і кіно, музика, і що завгодно, воно має місце бути, має місце бути розвинутим, має місце ну, в нашій уяві, як ті, хто дивляться, ті, хто сприймають щось, якесь мистецтво взагалі, як загалом. А чи можна вважати, що повномасштабне вторгнення вплинуло на розвиток коміксів? Чи стали українці більше цікавитися коміксами? З 14-го року був великий вплив. Тобто тоді було, знову ж таки, нарощування українських сенсів, відновлення українського всього українства як такого після Революції Гідності, початку Другої російсько-української війни. Тоді з'явилось дуже багато і видавництв, які безпосередньо займалися видавництвом творів українських авторів, і українських ліцензій, до речі, що до цього не було. Тому що всі іноземні твори, вони були російською і, добитися того, щоб іноземні видавництва дали дозвіл на українські, наприклад, українські своїх творів, було дуже-дуже важко, тому що, як знову ж таки розповідають герої нашого фільму, Росія, ну це в принципі і в кіно така історія була, я знаю, і в книжковому ринку, і в коміксах також, що Росія брала на себе право розповсюджувати, ну, купляли ліцензії і на Україну також. Можливо, я щось не так кажу, але я думаю, глядачі розуміють, про що. Вони купляли ліцензію на Україну і видавали для України не українською, звісно, а російською. І коли наші видавці подавали запити, продайте ж нам ліцензію, а вони казали, слухайте, тут якесь видавництво там з Пітера або з Москви вже купило на вашу територію, тому вибачайте. І знову ж таки ще одна перепона для наших видавців – була в такому вигляді. А зараз чи існує зацікавленість в наших мальованих творах у закордонних читачів? Є зацікавленість в Україні і у всьому, що робить Україна. Як ми сьогодні подивимось, є цікавість до українських авторів, українських романістів, українських поетів. Ось не так давно у Канаді вийшла збірка одного нашого дитячого письменника, який, на жаль, загинув через повномасштабне вторгнення, був закатований, вбитий окупантами. Кіно, якщо ви подивитесь наразі, там той же Маріуполь, 20 днів в Маріуполі також досягає на сьогодні навіть неабияких вершин для кінематографу. Так само і все інше. Є цікавість, поки що є цікавість України і все, що ми робимо. Я вважаю, це якийсь певний такий час говорити про себе у різноманітних формах. Як я кажу, і в поезії, і в кіно, в музиці, у різноманітних формах. В тому числі в мальованих історіях. Ось, є колосальна підтримка американської спільноти, комікс-спільноти, яка видала цікаву збірку комікс для України «Насіння соняшника». І наразі одне з наших видавництв адаптує його для українського читача. Це також цікавий такий випадок, коли американці самі проявили ініціативу, зібрали кошти. І знову ж таки працювали вони. Це дуже-дуже-дуже топові митці коміксу американського, це ну суперзірки. Ось, і вони проявили ініціативу, був один ініціатор там, Скотт Думбір, він ініціював створення цієї збірки. Самі вони все це зробили, самі намалювали, самі вигадали, самі намалювали, і самі через продаж вони збирали через продаж цього примірника вони збирали кошти для українських біженців, хто наразі, я так розумію, хто наразі в Сполучених Штатах туди переїхав, то для тих сімей. Ось. І це неабиякий такий приклад згуртованості комікс-спільноти міжнародної нашої, ну, який має
такий певний історичний момент. Це дуже цікаво.